8 рівня в Україні на Інтері випуск новин. Я Олексій Фадєєв, вітаю. Оновлені дані щодо ситуації на фронті. Штаб ООС повідомив, що минулої доби зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню з боку збройних формувань Російської Федерації. Зокрема, кілька пострілів зі стрілецької зброї пролунало біля Мар'їнки. Українські захисники вогонь у відповідь не відкривали. Серед особового складу бойових втрат і поранень немає. Повідомили у штабі Об'єднаних сил, нагадаю. За минулу добу в Україні 1670 нових інфікувань, 36 людей померли від ускладнень, понад 300 одужали. Найвищі показники зараження на Одещині, Тернопільщині, Харківщині та Львівщині. Загалом за весь час епідемії на ковід перехворіли понад 110 тисяч українців. І карантин в Україні продовжили до кінця жовтня. Таке рішення Кабміну. На цей час заборонили в'їзд для іноземців із 29 серпня до 28 вересня. Утім, будуть винятки. Представників міжнародних місій, тих, хто прямує транзитом, навчається в українських вишах або мають дипломатичні запрошення, пускатимуть. В усіх регіонах посилили обмежувальні заходи. Натомість відкриють пункти пропуску на адміністративному кордоні з Кримом. Вже цієї суботи знову запрацюють КПВВ «Каланчак» і «Чонгар». Отже, що пропонується? Обмежувальні заходи посилити на регіонах, в яких установлений зелений рівень епідемічної небезпеки, а саме заборонивши проведення дискотек, роботу розважальних закладів, нічних клубів, діяльність закладів громадського харчування з організацією дозвілля. На Херсонщині понад добу палало на території Національного парку Нижньодніпровський. Зайнялися плавні. Техніка рятувальників довго не могла туди дістатися, та зрештою вогонь загасили. Тепер підраховують збитки. За попередніми даними, вигоріли десятки гектарів очерету, постраждали птахи і тварини. Поліція відкрила кримінальне провадження. Працівники нацпарку вважають, що причина пожежі – людська необережність чи навіть підпал. Столичний банк «Аркада» визнано неплатоспроможним. Це означає, що управління установою переходить до тимчасової адміністрації, яку призначає Фонд гарантування вкладів. Із цього приводу в Нацбанку зібралися на нараду майже всі перші особи фінансових та силових відомств України. Чому історія цього банку так важлива і чого чекати його вкладникам? Геннадій Вівденко про все докладно. На воротах аркуш із надписом «Банк не працює». Охоронець просить вкладників почекати. Долю банку вирішують буквально через дорогу. Головна будівля банку «Аркада» знаходиться у найвигіднішому місці Києва. Це фінансово-історичний центр столиці. Поруч всі державні інституції – Офіс президента, Кабінет міністрів, парламент, 200 метрів і Національний банк України. Очільник Нацбанку пояснює, саме будівля банку «Аркада» стала причиною ліквідації. Її вартість – 620 мільйонів гривень. Приміщення вивели з активів на поки що неоголошеного підозрюваного. У підсумку – банк банкрут з ознаками шахрайської схеми. Коли ми говорили про шахрайську схему, я мав на увазі те, яким чином з балансу банка зникла будівля ось тут на вулиці Ользінській. Аркада фінустанова невелика. 5 тисяч вкладників, 90% з них обіцяють повернути депозити протягом місяця. Всі вклади, які Кирило Геннадійович озвучив, ми будемо виплачувати не пізніше 20-го робочого дня, а враховуючи, що обсяг невеликий, я думаю, що це буде набагато раніше. Коштів у фонду гарантування більше, ніж достатньо. Однак найголовніша проблема – це не вкладники, а так звані інвестори банку. Це ті, хто купував квартири на етапі будівництва у трьох житлових масивах – Еврика, Патріотика та Патріотика на Озерах. Тисячі інвесторів вклалися в квартири в недобудовах на суму в майже 9 мільярдів гривень. Якщо Київміськбуд, київська міська влада, а також вище керівництво нашої держави прогарантує отримання інвесторами своїх квартир, всіх інвесторів банку «Аркада» влаштує такий сценарій. З інвесторами міська влада обіцяє розібратися за кілька місяців, коли проведуть аудит компанії «Київміськбуд», яка і є основним позичальником банку «Аркада» і підрядником будівництва житла. Власник квартири у недобудові Юрій вже третій місяць захищає свої права у наметовому містечку ошуканих інвесторів просто під будівлею головного офісу банку «Аркада». Ми будемо до кінця.
Результату поки немає. Ми поки не здаємось, не боремося. Загалом збитки від цієї шахрайської операції, як уже підрахували в мерії, сягають щонайменше 13 мільярдів гривень. Геннадій Вівденко, Володимир Дєдов. Новини, телеканал «Інтер». До інших тем. Російські військові спровокували у Сирії ДТП, внаслідок якої постраждало кілька американських солдатів. Це сталося поблизу населеного пункту Дерік на північному сході Сирії. Російська техніка врізалася в броньований автомобіль коаліції, постраждав екіпаж машини. За словами Дмитра Піскова, ДТП сталося, бо росіяни розмовляли по телефону. На південно-східному узбережжі Сполучених Штатів насувається ураган Лора. У штатах Техас та Луїзіана евакуюють понад півмільйона жителів. На шляху стихії Х'юстон, четверте найбільше місто у Сполучених Штатах, там мешкають близько 2,5 мільйонів людей. Синоптики вже назвали шторм Лора потужнішим за Катріну 2005 року. Тоді, нагадаю, загинуло майже 2 тисячі осіб. Раніше Лора налетіла на Гаїті. Там більше 20 смертей, 200 острів'ян лишилися без даху над головою. У світі від початку пандемії коронавірусом заразилися понад 24 мільйони людей. За минулу добу додалася ще 261 тисяча. Світове лідерство за Сполученими Штатами – більш як 40 тисяч нових випадків. У Євразії першість із захворюваності посідає Росія. Там за добу близько 5 тисяч нових інфікувань. Україна на 29-му місці у світі. Євросоюз узгодив план вакцинації проти COVID-19. Він передбачає щеплення не менше ніж 40% населення. Це понад 200 мільйонів європейців, зокрема пацієнти із хронічними захворюваннями, пенсіонери, працівники охорони здоров'я, а також здорові люди, які працюють в освіті та на громадському транспорті. Цікаво, що цей план удвічі перевищує норму, рекомендованою Всесвітньою організацією охорони здоров'я. В організації закликали рівномірно розподілити сироватку у світі. Коли почнеться щеплення, ще невідомо. Жодної вакцини проти коронавірусу наразі не схвалено. На Луганщині волонтери влаштували заняття з арт-терапії для дітей з прифронтової зони. Психологи проводять майстер-класи та командні ігри «Просто неба», а благодійники привозять малечі іграшки та книжки, розкаже Марічка Мельник. Це дерево любви. Оно ще молоде. Селище Золоте на Луганщині. Тут на галявині 20 дітей різного віку малюють та ліплять з пластиліну свої відчуття. Таку арт-терапію психолог Людмила Романенко проводить вже 6-й рік. Кожен рисує свою боль, яка приблизно проявляється на 5-6 занятті. І к 12-8-10 відбувається внутрішнє зцілення. Тобто цей метод направлений на пошук внутрішнього ресурсу, который может поможет справиться со всеми трудностями. Я рисовала необычных животных. Мне нравится такое занятие, потому что я хожу в художественную школу, и мне нравится рисовать. Все что угодно, но больше всего натюрморт. Олена – авторка ідеї мистецької реабілітації для дітей. Раніше допомагала родинам виїжджати із прифронтових населених пунктів. Тепер підтримує тих, хто попри все не покинув рідного дому. На моє переконання, це потрібно проводити з дітьми будь-якого віку, з тими дітьми, які проживають на прифронтовій території, які можуть мати ознаки стресу. Підемо, мама, ще сходимо, так говорять. Їх це успокаює, у них улыбка на лице появляється. Какие-то шансы дальше идти. Я счастлив, когда? Когда ты счастлив? Когда много подарков. Хорошо. Люблю. Животных. Мне. Я грущу. Когда мне обидно. Гроші на реабілітацію та на речі першої потреби таким родинам збирають небайдужі українці. У мене було день народження, і я вирішила, чому б не використати його як привід, щоб люди, які хочуть мене привітати, щоб привітали мене копієчкою на арт-терапію. Оголосили збір у Фейсбуці, і за день люди зібрали гроші на 2 курси арт-терапії. Поки що з малечою планують провести 12 занять. Кому буде замало, психолог попрацює ще індивідуально. Надалі засновники програми хочуть залучати якомога більше учасників, адже така допомога потрібна всім дітям з прифронтових територій. Марічка Мельник, новини телеканал «Інтер».
Далі теж про терапію, але вже зовсім іншу. Слонів у Варшавському зоопарку рятуватимуть від стресу канабісом. В раціон тварин додаватимуть олію конопель і вивчатимуть, як це позначиться на їхньому самопочутті та настрої. Хоч цей продукт отримують із наркомісної рослини, він не викликає сп'яніння і, на думку науковців, має заспокійливий ефект. Слонів обрали для експерименту, бо вони надто схильні до стресу і за ними легко спостерігати. Це всі повідомлення випуску. Наступний вже о 9-й годині, тож не прощаємось, зустрінемось.